Так, сьогодні ми перейдемо до нової теми. Так, ми розглянули метод декомпозиції, ми розглянули звідси, проаналізували певні алгоритми розв'язки певних задач. Треба рухатись далі. Сьогодні буде новий метод. Ефективний, але не завжди застосований. Але перш ніж перейти до цього методу, спочатку я навів декілька задач та алгоритмів їх розв'язання. Отже, згадуємо. Нехай у вас є зважений граф. Множина вершин, множина ребер, функція ваги. Що повертає додатні нехай значення і значення близько скінчилось. Так. Для визначеності будемо вважати, що цей граф повний. Відповідно, значення плюс нескінченність просто виключає ребро з графа. Задача. Задача перша. Знайти кістякове дерево, сумарна вага ребер якого мінімальна. Пам'ятає курс дискретної математики, вони повинні пам'ятати розв'язок. Це так званий алгоритм Крускау. Беремо множину вершин, беремо ребра за зростанням ваги і послідовно докидаємо ребра в наше дерево, якщо вони не утворюють цикл. Якщо утворюють, скіпуємо, їдемо на наступне ребро. Дуже швидкий. Якщо у вас граф на n вершинах, то у вас найбільша частина цього алгоритму це буде сортування ребер за вагою. А далі ви робите n-1k, щоб додати необхідні кількість. Друга задача. У вас є вершина. Треба знайти маршрути мінімальної загальної ваги від цієї вершини до всіх інших вершин вашого графа. Розв'язок також повинні знати. Алгоритм Дейкстра. Хто пам'ятає Тім Євхенко? Берете на початку всі відстані, прирівнюєте до мінус нескінченності, у початковій вершині відстань дорівнює нулю. На кожному кроці обираєте найближчу поточну вершину, приобчислюєте відстані з неї до усіх її сусідів, відстань фіксуєте, переходите до наступного кроку. Тобто у нас...
кожному кроці обирається найближча вершина. Відстань до неї фіксується. Відстані до її сусідів переобчислюється. Задача знайти гамільтонів цикл мінімально можливого веса. Да, ваги. Розв'язок. Тут ті, хто пройшов через теорію складності, вони повинні на мене витріщитися, сказати, що я зараз вразу. Тим не менш, розв'язок. Це так званий алгоритм найближчого сусіда. Обираєте довільну вершину. Йдете з нею у найближчу вершину, в якій ви ще не були. А потім з нею в найближчу, в якій ви ще не були. А потім з нею в найближчу, в якій ви ще не були. На кожному кроці кількість доступних вам вершин зменшується. Врешті-решт ви на останньому кроці підете з останньої вершини в першу. Поставили? І знову на кожному кроці. Подивились, чи зрозуміли вам ці алгоритми? Два з них ви повинні знати, третій для вас новина. Що об'єднує всі ці алгоритми? Що об'єднує всі ці алгоритми, крім очевидних речей? Що це алгоритми на зважених графах? Динамічний програмірник? Ні. На кожному кроці ви робите щось, що в даний час вважається найкращим. Так. Тут ви обираєте найменше, можливо, ребро за вербою. Тут ви обираєте найближчу вершину на поточний час. Тут ви обираєте найближчу вершину до поточної вершини, в якій ви зараз знаходитесь. Так? І після цього ви забуваєте про це. Все, що ви робите далі, жодним чином не впливає на ті вибір, які ви робите в даний момент часу. На даному кросі алгоритму. Це такий дуже оптимістичний підхід до розв'язання задач комбінаторної оптимізації. Тобто, ну що таке задача комбінаторної оптимізації? У вас є певна множина об'єктів. Ви повинні серед них знайти той, який максимізує цільову функцію. Так. В даному випадку вагу дерева, в даному випадку сумарну вагу ребер на маршрутах, в даному випадку сумарну вагу гамільтонового циклу. Так. От. І ви робите що? Ви сподіваєтесь,
що якщо на даному етапі ви зробите найкращий вибір з усіх поточних, які у вас є, то це призведе до того, що загалом ви одержите той самий об'єкт, який вам потрібно, глобально оптимально. От такі алгоритми, вони мають назву спеціально, вони звуться жадібними алгоритмами. Тому що на кожному кроці ви гребете те, що вам найкраще, і не повертаєтесь до цього тишу. Жадібними алгоритмами звуться алгоритми, в яких глобальний розв'язок складається з локально-оптимальних виборів. Що ви робите? У вас є задача, так. В методі декомпозиції задача билась на декілька підзадач, ви їх розв'язували, потім робили збірку. Так, ви з цих розв'язків підзадач робили розв'язок усієї задачі. То це так не робите. Тут у вас фактично розбиття йде таким чином, що одна задача порожня, ви її взагалі не розв'язуєте, а розв'язок іншої задачі, він не впливає на те, що ви робите зараз. Він не може змінити ваш поточний вибір. От. Тому ці алгоритми працюють в так званому несхідному порядку. Так, ви починаєте з вашої великої задачі і крок за кроком, зменшуючи розмір підзадачі, добудовуєте ваш розв'язок. Яке головне питання ви повинні зараз задати? Почнемо з того, чи є такий алгоритм коректним? Чи він взагалі розв'яже задачу таким чином? Ну, конвержера вроді очевидно, що коректно. Так от, загалом питання до того, чи можна ту чи іншу задачу розв'язати саме жадібним алгоритмом, так? Тобто побудувати певний жадібний алгоритм, який буде її розв'язувати. Ну, це питання відкрите. В таких критеріальних умов, що ось вони виконуються і можна будувати жадібний алгоритм. Їх нема. Але можна перевірити дві основні властивості. Якщо вони виконуються, то жадібний алгоритм спрацює обов'язково. Властивості ці. Перше, це так звана оптимальна підструктура задач. Чи оптимальна структура під задач? Як дивитися? Як виглядає ця властивість? Якщо у вас є розв'язок задачі, оптимальний розв'язок, так? Тобто той самий, який максимізує вашу цільову функцію, то цей розв'язок повинен включати оптимальні розв'язки усіх підзадач, які там можна сформулювати. Тобто якщо ви побудували тут кістякове дерево мінімальної ваги, а потім звузили граф, то те, що у вас залишиться всередині, повинно бути мінімальною вагою. Не завжди це буде дерево, це може бути ліс, бо там зв'язність порушується. Але серед усіх лісів воно буде мінімальною вагою. Якщо ви тут будуєте певний маршрут мінімальної довжини, то до довільної проміжної вершини на цьому маршруті це повинно бути маршрут мінімальної довжини. Тому що якщо ні, то ви можете замінити цей фрагмент на маршрут ще меншої довжини, і відповідно зменшиться загальна довжина маршруту. Так. От якби ми шукали маршрути максимальної довжини, то це вже не працювало.
Тому що для маршрутів максимальної довжини там може бути перекриття ребер. У вас вони з простих ланцюгів, які буде алгоритм Декстера, вони перетворюються на щось інше. Так. От. А? Тобто дивитесь в першу чергу, якщо у вас виконується властивість оптимальної структури, то це вже сигнал про те, що можна якось використати жадібний алгоритм. Якщо жадібні алгоритми не спрацюють, ми далі будемо цим користуватись, буде працювати динамічне програмування. Більш загальний метод. Друге, це власна властивість жадібного вирізу. Ну, вона так і формулюється, що у вас глобальний оптимальний розв'язок може бути побудований із черги локально оптимальних виборів. Що в мене зараз? Це не єдиний оптимальний розв'язок, який існує. Його можна побудувати іншим чином. Але можна побудувати за допомогою локально оптимальних виборів. Якщо ці дві умови виконуються, то можете спробувати побудувати жадібний алгоритм, і, власне, з цих двох умов буде випливати його коректність. Так. Ну, там ще треба показати, що властивість жадібного вибору працює для вашого алгоритму. Трохи далі подивимося, як це доводиться. Добре, якщо дивитись на наші три алгоритми, ну, знов таки, для алгоритму Кроскала, так? Ну, ми сказали, там структура підзадач, вона оптимальна. Так, у вас на кожному звуженні графу він дасть кістяковий ліст найменшої ваги. Для того, щоб довести властиві жадібного вибору, треба просто сказати, що якщо у вас є ребро мінімальної ваги, то існує кістякове дерево, якому воно належить. Ну. І якщо ви заміните це ребро на якесь інше ребро, ну, воно буде погано. Так? Ще далі ми доведемо строго, що це алгоритм працює. Для Декстри так само. У вас головна властивість, що якщо у вас є маршрут мінімальної довжини, ну, якщо у вас ваги додатні, то це буде простий ланцюг мінімальної довжини. Бо зайві ребра, вони вам вносять зайву вагу. Здається, на першому курсі я вже так шуткував. Ну, Адам, ребра, ліпосакція. Ось. Відповідно, якщо у вас Декстер щось побудував, а тут ще є вершини, які не оброблені, ви обираєте найближчу вершину серед усіх, які ще не оброблені, і ви стверджуєте, що довжину цього шляху можна зафіксувати. Тому що якщо припустити, що існує якийсь інший шлях, якийсь ось такий, так? Який буде мати меншу вагу, то кожен його підшлях буде мати ще меншу вагу. Відповідно, у першій вершині, яка буде ось тут, оцей шлях буде коротшим за ось цей. А це неможливо, бо ми обрали найкоротший шлях ось цей. Можна просто? Да. Ну, коли я сказав, що от... Ну, корректность решения Камивояжора, ну, типа, в принципе, очевидно, а чего вы, типа, визуально сделали? Потому что для задачи Камивояжора не выполняется первая властивость. Она не имеет оптимальной структуры задачи. Если ты побудував какой-то гамильтонов цикл, а потом разделил граф навпіл, это не означает, что в тебе ось тут удержится два, ну, не менших ланцюги, в цих підграфах.
Зокрема, для алгоритму найближчого сусіда ти можеш дійти до кінця, а далі в тебе буде два ребра, маленьке і велике, але маленьке ти не можеш обрати, тому що воно втикається в вершину, яку ти вже пройшов. І ти змушений будеш йти по великому ребру. Я навіть більше скажу, для алгоритму найближчого сусіда побудовані приклади таких повних графів, в яких цей алгоритм дає найгірший розв'язок серед усіх можливих. Тобто він дає гамільтонів цикл максимально можливої ваги замість мінімального, який його питають. От. Я все, другий рік вже намагаюся про це приклад розповісти, може в епізоді запишу, а може наступного розповію. Але він є. От. Але знов таки, як ми побачимо лекції за дві, за три, може. Якщо накласти певні обмеження на граф, то навіть алгоритм найближчого сусіда буде працювати не так погано. Тобто він не буде шукати оптимальний розв'язок, але можна оцінити, наскільки розв'язок, який він знайде, буде більше за оптимальний. Не дуже більше. От. Ну, власне, це ж стосується і Дейкстра. Якщо ми кажемо, що в нас ваги будуть не додатніми, а від'ємними, ну, дозволяємо наявність від'ємних ваг, то в нас порушується локальна підструктура, оптимальна підструктура. У вас не завжди на маршруті, якщо у вас є маршрут мінімальної довжини, то кожен підмаршрут на ньому буде також мінімальної довжини. Він може бути дуже великий, а на основному маршруті компенсуватися останнім ребром, яке має вагу мінус 100. От. А до проміжної вершини треба йти іншим бігом шляхом. От. Ну і приклади знову таких є. Я знову апелюю до того, що в мене всі лекції по графах записані, в їх можна передивлятися. От. Там я це все знов таки розповідав. Так. Ну, ще раз. Дивіться. Є задача, так? Ви побудували алгоритм, який її розв'язує. Перше, що треба перевіряти, що алгоритм коректний. Що він дійсно розв'язує дану задачу. Ну, от виявляється, що перші два алгоритми, до них це можна довести, а для третього алгоритму не можна. Більш того, можна спростувати це твердження. Так? Ну, от. Після того, як ви давали коректність, ви вже переходите до складності. Тобто, ну, оцінюєте, наскільки швидко він працює. І тут ми бачимо, що усі ці три алгоритми, вони працюють дуже швидко. Тобто, буквально одна вершина на кожному кроці оброблюється. Відповідно, буде лінійна за кількістю вершин. Для Дейкстри там ще кількість ребер вкладається у складність. От. Для Кроскала ще сортування ребер. Ну, тобто, ще якісь додаткові процедури. Але загалом це дуже швидкий алгоритм. Тому якщо можна побудувати жадібний алгоритм, його треба будувати. Бо він буде зазвичай на швидкий з усіх альтернатив. Проблема в тому, що не завжди можна його побудувати. На. Так, ну тут, мабуть, Леонід зробив нам паузу.